Це марафон «Незламна країна» на п'ятому. Аналізуємо, відстежуємо події 227-ї доби нашої оборони від повномасштабної російської навали. День сповнений на події, зокрема, і достатньо знакові. Про них говоримо із нашими учасниками марафону. Ну і нагадаю, що у вас так само є можливість долучатися до наших дискусій за допомогою чатів, за допомогою коментарів на нашому YouTube-каналі. Якщо досі не підписані, зробіть це обов'язково. Ну, і крім того, якщо бажаєте підтримати наш інформаційний фронт, на Ютубі є така можливість, поряд з кнопкою «Підписатися» є кнопка «Спонсорувати». Таким чином наш спільний інформаційний фронт тримаємо разом. Ну, а крім того, не забудьте підписатися на наш Телеграм. Зараз з'явиться швиденько QR-код, його можна просто відсканувати, і ви вже у нас з нами. Ну, а тим часом в нашому ефірі з нами Юрій Бутусов, головний редактор сайту «Цензор.нет». Мої вітання, Юрію. Вітаю. Передусім, зараз на ротації чи на передовій, якщо на передовій, то яка там ситуація? А ні, я зараз я приїхав до Києва, так що я зараз знаходжусь тут, в столиці. Тоді ви можете дуже ретельно відстежувати події цього надзвичайного дня, який розпочався ще з самого ранку, з 6-ї години. Отже, Керченський міст, або, як і росіяни його називають, Кримський. Це, з одного боку, логістичний шлях, надзвичайно важливий для російських загарбників, а з іншого боку, це сакральний символ. Це от символ з'єднання Росії з ними окупованим Кримом. Наслідки сьогоднішньої події і з точки зору логістичної, і з точки зору ідеологічної? Думаю, що це передусім така важлива моральна, психологічна перемога, яка показує, що Україна може диктувати ініціативу і що Росія не здатна захистити навіть свій найбільший, найважливіший стратегічний об'єкт, ціль номер один – від українських ударів, попри всі великі сили, які були зосереджені на захисті та обороні цього мосту. Ну і, звичайно, це має також важливе значення для ходу бойових дій, тому що зараз Крим є дуже важливою для ворога базою російських військ, які ведуть бойові дії на півдні. І саме через Крим йде постачання, через залізну дорогу і навіть на одну добу, на кілька діб, в даному випадку на більш тривалий час, можливо, коли буде перервано це сполучення, обмежено сполучення по автотрасі, обмежено сполучення по залізничній колії. Це величезна допомога нашій армії, це зменшення логістичних можливостей Російської Федерації. Ну, а загалом, якщо проаналізувати, от вчора ми відзначали, так би мовити, Всесвітній день бавовни, а сьогодні його відлуння або автопаті навіть, якщо можна так сказати. І це стосується не тільки Керченського мосту, але і загалом в тилу окупованих територій чим далі, тим більше вибухає. Наскільки вистачить, хоч якоїсь, ну, не кажемо вже про наступальні дії, вони, я так розумію, лишилися тільки на Донецькому напрямку зараз спроби. А от оборонних сил, наскільки за вашою аналітикою, може вистачити ворога? Насправді, ще далеко від виснаження сили ворога. І насправді, нас чекає ще дуже запеклі і бойові дії, і тривалий час. І ознак того, що ворог зараз буде здавати свої позиції, ніяких нема. Всюди, де наші воїни щось роблять або досягають успіху, все це ціною дуже важких зусиль і важких жертв. Тому ця операція в Кримському мосту – це теж не є ознака деморалізації противника, це є ознака просто компетентного, вдалого планування і організації цієї диверсії. Тому зараз противник налаштовується на тривалу війну, і треба нам теж налаштовуватись на війну. Вона буде йти легко, і вона не складається виключно з перемог. Безумовно. Щодо сьогоднішньої події, то вона співпала, принаймні, за даними нашого головного управління розвідки, з цікавими подіями безпосередньо в російській столиці. Там, кажуть, розпочався комплекс заходів, які скеровані на те, щоб
арештовувати військових. За даними, знову ж таки, нашої розвідки, увійшли підрозділи Росгвардії, дивізії спеціального призначення Дзержинського, відбуваються якісь арешти. По периметру підвищена, по периметру російської столиці підвищена бойова готовність. Це так співпало? Чи якось пов'язано із подіями на Керченському мосту? Як вважаєте? У мене нема даних, що там відбувається у Москві. Я знаю, що дійсно у російському керівкомандуванні є значні зміни, про які противник сам офіційно оголосив. Зміни відбулись кількох командирів військових округів Російської Федерації. Призначений начальник, командувач спеціальною військовою операцією, це генерал Суровікін. Знятий командири кількох російських з'єднань, які втратили багато велику кількість техніки та загиблих, полонених, зокрема командир 4-ї гвардійської Кантемирівської танкової дивізії. Тобто є серйозні зрушення у російському керівництві, і це, звичайно, демонстрація того, що є реакція Кремля на цю цілу низку серію поразок у війні, які зазнала російська армія. Але тепер вони будуть намагатися знову перехопити ініціативу на більшій частині фронту. І будуть намагатися з усіх сил утримати особливо Херсонщину та Херсон, Запорізьку область, коридор в Крим. Чи бачите ви перспективи, точніше, які бачите перспективи у угруповання окупаційних військ на правому березі Херсонщини, виходячи от вже із сьогоднішніх реалій? Противник посилює оборону. Ми ще не перервали повністю усі лінії постачання. Я думаю, що, в принципі, повністю навряд чи це можливо зробити навіть, тому що все ж таки там широка лінія Дніпра, і противник має достатньо велику кількість засобів для перевезення військ. Ми ще не знищили все це. Тому це ускладнює росіянам, звичайно, логістику, ускладнює, але це не буде таким непереборним фактором. Вони поки що можуть забезпечити підвіз собі постачання, хоча й зі складнощами. Але, звичайно, це додатковий тиск, який на Херсонщині, який продовжується. Це ще демонстрація того, що там боротьба не закінчена. Ворог підвищує щільність своєї оборони, залучає туди додаткові резерви, намагається втриматись на правобережжі. Наші війська зберігають тактичну ініціативу, на всіх ділянках намагаються йти вперед, пробивати, наступати, звільняти нашу землю. Але там ще продовжується дуже запекла боротьба, і треба відмітити, що ми наступаємо на противника, який не поступається, а по багатьох видах бойової техніки переважає наші війська. І в боєприпасах так само у противника є перевага. Тому нам ще далеко від там битва за Херсонський цей Каховський плацдарм, вона ще далека від завершення. І там ще дуже багато очікується запеклих боїв. Пане Юрію, контрнаступ – це, власне, який відбувався вже на трьох напрямках, це, власне, не тільки визволення захоплених територій, а це ще й поповнення обмінного фонду. Власне, ми останніми днями чули інформацію про те, що обмінний фонд поповнюється по-різному, зокрема, і свіжо мобілізованими росіянами. У вас особисто є от свої джерела, своє розуміння і бачення того, як саме цей обмінний фонд поповнюється, тобто скільки нам вдається брати полонених і яка їхня, скажімо так, якість. Тобто, наскільки вони важливі для Росії, для того, щоб, зрештою, обміняти їх на тих людей, які все ще перебувають в російському полоні? Наскільки мені відомо, в полон взято понад 400 російських військовослужбовців, і обмінний фонд продовжує поповнюватися. Це тільки у вересні взято в полон понад 400. Продовжують поповнюватись обмінний фонд зараз. І, звичайно, серед полонених є дуже важливі для росіян люди. Є старші офіцери, підполковники, майори, є пілоти російської авіації, дуже цінні. Ну, в Росії дефіцит льотних кадрів. І вони дуже
важливі для обміну. Є спецпризначенці, яких теж росіяни намагаються в першу чергу виміняти. Тому, звичайно, обмін поповнюється кількісно, але поповнюється і якісно. Тому, в принципі, наші воїни всі розуміють це завдання і багато докладають для цього зусиль. Ще, пане Юрію, хотіла розпитати от власне про ту мобілізацію, перші висновки з якої, російську часткову мобілізацію, перші висновки з якої ми вже можемо робити. Справа в тім, що ну ми всі розуміємо, що може бути багато от власне піхоти, але потрібно, щоб нею хтось командував, хтось керував процесом. А наскільки великі втрати у росіян офіцерського складу? Тобто людей навчених, людей не тільки тих, які вміють зброю тримати в руках, але вміють бачити, власне, стратегію оборони або наступу. Що з офіцерським складом у нашого ворога? Найбільше б'є по боєздатності російської армії – це саме втрати командного складу, особливо у ланці взвод, рота, батарея. Тобто це найбільші втрати впливають на боєздатність російської армії. І зараз, за відкритими даними дослідників, які аналізують інтернет у відкритих повідомленнях російських джерелах, як мінімум десь близько вже 1300 російських офіцерів знищено в Україні. І, звичайно, що це велика проблема для противника, бо поповнити в сучасній війні командними кадрами дуже швидко вони не зможуть. І це буде основна проблема для їх мобілізованих військ зараз, які вони намагаються створити, розгорнути. Тому великі втрати, треба відмітити, що це далеко не всі втрати, які ми бачимо, оскільки Росія не публікує офіційні дані, майже це виключно такі фрагментарні повідомлення соцмереж. І по багатьох російських втратах ми отримуємо інформацію з дуже великим запізненням. По багатьох випадках взагалі не отримаємо, в принципі, коли некрологи не потрапляють десь кудись в соцмережі, де їх хтось може помітити. Також в цю цифру 1300 офіцерів не включені командні кадри російських окупаційних військ, які вони створили на змобілізованих, на окупованих територіях. Тому, в принципі, але навіть ці цифри, 1300 офіцерів, майже 1300 офіцерів, це величезна кількість командних кадрів, і це ті втрати, які не дозволять росіянам відновити свою боєздатність найближчим часом. Пане Юрію, ще одна є больова точка у нас – це Запорізька атомна електростанція. І знову ж таки, виходячи із подій сьогоднішнього дня, вона була знову обстріляна, вона знову знеструмлена, вона знову працює на дизельних генераторах, запасу дизелю там на 10 діб. Рафаель Гроссі намагається якось розрулити ситуацію, от планує поїхати в Москву, потім знову повернутися до Києва. Перспективи от таких от його намагань створити якусь безпекову зону на ЗАЕС, ви бачите їх успішними? Або ЗАЕС і далі буде залишатися заручницею в росіян? Поки Росія окупує територію України, ніякої безпеки там бути не може, в тому числі на атомній станції. Абсолютно очевидно, що будь-що, що використовує Росія, використовується як предмет шантажу, і безпеку там можуть гарантувати виключно українці. Тому поки буде окупація, токи будуть продовжуватись ці інциденти, катастрофи, трагедії, гибель людей. Тобто можливості для якогось великого і дійсно дієвого тиску на Москву, для того, щоб вона вийшла звідти самостійно з найбільшої атомної електростанції Європи, поки що нема. Самостійно Росія нічого не зробить. От російську армію треба вибивати. Найкраще Росія виконує жести доброї волі, коли російські війська знищені. Так, але атомна електростанція – це не той об'єкт, де можна діяти силовими методами. І саме тому, власне, от залишається тільки іншого роду тиск. І поки що передумов для нього ви не бачите. Політика давно вже не працює і не впливає на Путіна. Він думає, що ті силові ресурси, які в нього є, вони достатні для того, щоб
диктувати умови усьому світу. Тому для нього це якраз питання принципу не поступатись жодному міжнародному тиску і жодному міжнародному впливу, а навпаки все робити так, як вважає за необхідне виключно він, і нав'язувати свої рішення, а навіть такі небезпечні для всього людства, нав'язувати їх усім іншим. Ще хочу вас розпитати про те, як ви ставитесь до таких припущень або прогнозів, які, приміром, сьогодні вже роблять британські урядовці. А вони кажуть, що війна може закінчитися, ну, принаймні, в тій частині, щоб повернутися до кордонів до 23 лютого, вже до кінця цього року. З Кримом складніше, там до літа 2023-го. Такі заяви дедалі частіше лунають і вже стають, ну, якщо не трендом, то скоро ним стануть. Це добре? Ну, знаєте, люди багато про війну говорять, знаходячись в стресі, в емоціях, під якимось впливом своїх якихось уявлень про війну. Це нормально, я не звертаю уваги на всі, вважаю, не треба звертати увагу на всі емоційні звернення. Їх дуже багато. Війна потребує такого розуміння перспектив. Зараз ми бачимо перспектив тільки одну. Війна буде продовжуватись, оскільки Росія буде намагатися використати мобілізацію як ще один важіль для того, щоб переломити хід війни на свою користь. Якістю не вийшло, будуть намагатися кількістю. Дякую вам надзвичайно за те, що долучилися до нас в ЕТР, проаналізували ситуацію станом на цей момент, на 227-му добу від повномасштабного вторгнення Росії. Юрій Бутусов, головний редактор сайту Censor.net, був нашим співрозмовником у марафоні «Незламна країна». Далі